Зараз новини на 34-му каналі у студії Ольга Овсієнка. Події суботи в деталях від наших журналістів. Вибух у Кривому Розі. Один загинув, двоє постраждали. 15 тисяч людей прибирали сьогодні Дніпропетровськ. Міни та гранати у дитячому садку. У Кривому Розі біля моргу стався вибух. Один чоловік загинув і ще двоє отримали поранення середньої тяжкості. Серед постраждалих – 15-річний хлопець. Всі вони – члени однієї родини, яка займалася перевезенням тіл померлих. Чув щось схоже на вибух, каже пацієнт 9-ї лікарні, де сталася трагедія. Ми почули, що це явно не гром, тому що не було розката. Не було. Ну, я знаю, як взривається вибухівка, то похоже було або детонатор, або взрив-пакет, або щось штучне, не грозове. Ну, десь хвилини, може, через 3-4, як відлунав гром, пролунав цей вибух, але це був ранок. Ми всі в основному снотворного напиваємося, лікарі не дуже так придавали значення. Встановлено, розірвалася граната РГД-5, прикріплена на розтяжці біля входу в морг. Потерпілі займалися ритуальними послугами. Трагедія сталася, коли вони заносили труп до моргу. Одна із основних версій – це кримінальні розборки в сфері такого бізнесу – доставки умерших в морги. Головний лікар від коментарів відмовилася. Не на камеру говорить, що договору із медзакладом у цих людей не було. Це частна ритуалка. Ми їх не знаємо. Ритуальні послуги. Ми їх не знаємо. Хто вони такі, ми їх не знаємо. Хто вони були. У нас з ним договору нету. Як вони сюди проникли, ми не знаємо. Тому вони ж там один одному допомагають, один за одного їздять. Скоріше всього, що, може щось не поділили, може хтось хотів цю нішу зайняти. Учасники трагедії – члени однієї родини. Батько – 15-річний, син та зять. Останній від вибуху гранати загинув. Його родичі знаходяться в лікарні. Обоє у шоковому стані. Сина днями обіцяють виписати. У батька травми середньої тяжкості. Тиждень він проведе на лікарняному ліжку. При осмотрі обнаружено, що все туловище, конечності мають множественні мілкі осколочні ранення, не проникаючі в полость. В полость грудную клетку и брюшную полость. Больному оказана помощь, ревизия ран, дренирование крупных ран и обработка мелких ран. Произведена противошоковая терапия и уложен для наблюдения и дальнейшего лечения в отделение травматологии. Уже відкрито два кримінальні провадження – навмисне вбивство та зловживання службовим становищем. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Спеціально з Кривого Рогу для деталей. Працівники СБУ викрили діяльність конвертаційного центру, що працював на бойовиків. За сприяння посадовців одного з найбільших комерційних банків України, зловмисники з початку 2015-го незаконно перевели в готівку майже 200 мільйонів гривень. До махінації причетні понад 30 підприємств з різних регіонів України, зокрема ті, що розташовані на тимчасово окупованих територіях. Правоохоронці затримали кур'єра, в якого вилучили понад 600 тисяч гривень. Підроблено документацію підприємств та комп'ютерну техніку з системами «Клієнтбанк». Відкрито кримінальне провадження за статтею фінансування тероризму. Тисяч тонн на добу. І з такою потужністю щодня відвантажується паливо зі складів «Павлоградвугілля» на теплоелектростанції. Підприємство стабільно забезпечує ТЕС України газовими марками вугілля. Із майже 1,5 мільйона тонн, які на сьогодні знаходяться на складах українських теплоелектростанцій, 80% на станціях ДТЕК. ДТЕК «Павлоградвугілля» щодня відвантажує 750 вагонів газового вугілля. Підприємство безперебійно забезпечує енергетичною сировиною ТЕС, що працюють на газовому вугіллі. Лише з початку року компанія поставила на електростанції більше 8 мільйонів тонн сировини. На кінець року планують видати на гора 19 мільйонів. На сьогоднішній день «Павлоградуголь» грузить порядка 750-760 вагонів в сутки. Ці вагони, ви бачите, вони стоять за нами. Достаточно регулярно нас обеспечивает подвижным составом как наши перевозчики, так и Укрзалезницы. Здесь у нас конструктивный диалог налажен с новым руководством дороги. И мы грузим этот уголь согласно согласованных с дорогой графиков.
Відтак, спільно з залізничниками компанія ДТЕК забезпечує регулярне постачання вугільної продукції на теплоелектростанції. На добу на 10 шахтах ДТЕК перевороту вугілля добувається близько 50 тисяч тонн вугілля марки Г. Щоправда, транспортувати сировину на склади ТЕС усі 100% вугілля підприємство тимчасово не може. Кажуть, через нестачу залізничних локомотивів. Наразі і на складах «Павлоградвугілля» накопичилося близько 400 тисяч тонн сировини. Але, зазначають шахтарі, це лише 5% від вже вивезеного обсягу продукції. То, що ззаді мене ви бачите, це угольний склад. Ми готові це все відгрузити в любую минуту, як тільки вагони нам поставлять. Все, що залежить від їх, шахтарів вони роблять. У свою чергу компанія ДТЕК зазначає, труднощі тимчасові. Основна задача ДТЕК «Павлоградугля» – обезпечити максимально можливу відгрузку зі своїх складів, шахт, ЦОВ, інших підприємств. Ситуація в енергетичній галузі залишається на сьогодні непроста, додають у компанії, тому, на їх думку, має бути чітка консолідація між владою, залізничниками та шахтарями. Олена Мандалюк, Влад Камишин. Деталі. Донбас-арена – наймасштабніший центр гуманітарної допомоги. Вже рік на стадіоні щодня сотні волонтерів формують набори виживання. Допомогу розвозять по містах та селах, що повсякчас під обстрілами. Про тих, хто, незважаючи на небезпеку, допомагає мирним мешканцям Донбасу і для кого стадіон став справжньою ареною милосердя. У сюжеті далі. Ох ти, я ж думав, що це трава, трава з землею. А це трава. Це ковер якийсь. Анатолій Павлович уперше випробовує якість поля на Донбас-арені. Пенсіонер – майже ровесник футбольного клубу «Шахтар». Він пам'ятає матчі улюбленої команди ще на старих майданчиках. Каже, якби колишній склад грав сьогодні на Донбас-арені, перемог було б значно більше. Анатолій Павлович приходить сюди не вболівати за улюблену команду, а отримувати гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. За рік домашній майданчик «Шахтаря» став ареною милосердя. Це наймасштабніший логістичний центр. Щодня тут формують майже 20 тисяч продуктових наборів, які роздають у Донецьку та розвозять у всі пункти видачі по той бік лінії зіткнення. Щодня тут працюють сотні волонтерів. В зависимости от нагрузки, количество волонтеров варьируется. Но на Донбас-арене работает от 600 до 800 волонтеров каждый день. На данный момент Донецкий гуманитарный штаб выдал 3 миллиона 360 тысяч взрослых продуктовых наборов для выживания и 220 тысяч детских наборов для выживания. Тільки в Донецьку щодня допомогу отримують майже 12 тисяч людей. Вона призначена пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, матерям-одиначкам. Галина Іванівна працює волонтером уже рік. Раніше була кондуктором. Жінка не змогла залишитись байдужою до чужої біди. Коли знаєш, що діти сидять в підвалах, діти залишаються без всього. Перекрили всі дороги, перекрили. Нігде дітям не кушати, нічого не йти. Время зараз таке, війна. Дітям треба допомагати. А спасибо Ренату Ахметову, что деткам какую-то помощь предъявляют, спасая их от голодной смерти. Найскладніше, з чим довелося зіткнутися волонтерам гуманітарного штабу – це людські долі. Це люди, життя яких часто залежить від того, чи отримають вони гуманітарну допомогу. Видеть то, як ветеран війни або ветеран труда приходить, і він буквально аж зелений від голоду, от це було найтяжче. Це було на старті. Зараз, слава Богу, ну і благодаря нашим масштабам діяльності вже не так тяжело для людей. Пункти видачі допомоги штабу Ахметова працюють в 19 районах та 60 містах Донбасу. За рік по обидва боки лінії зіткнення видано вже 4 мільйони 31 283 продуктові набори. Отримує допомогу Ахметова і фанат Шахтаря Анатолій Павлович. Сидячи на трибуні, він мріє про мир і повернення команди додому. Это выразить, я думаю, что не только от себя, от всего народа Донбасса и Донецкого, и Донецком. Особенно большую признательность за все то, что он делает для Донбасса, для Донецка, Донецкой области и в Донецке в частности. Біля Донбас-арену знову почав працювати фонтан з м'ячем. Донечани кажуть, це символічно. Люди плекають надію, що незабаром на Донбасі настане мир. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. Деталі.
15 тисяч чоловік вийшли сьогодні на велике прибирання. У Дніпропетровську пройшов міський суботник, приурочений до Дня Незалежності України. Як працювалося у вихідний, розкаже Ольга Сидоренко. Прибирати у парку Шевченка випало співробітникам Дніпропетровської міськради. На суботник прийшли о 8 ранку. Кажуть, аби встигнути до спеки. Собі на поміч дорослі прихопили і дітей. Більше 60 працівників міськради разом з родинами затято взялися гребти листя, підвітати та збирати сміття. З удовольствием сьогодні прийшла в этот парк. Мені так складається робота, що приходиться працювати в суботу, всю неділю нет. Ми гуляємо в цьому парку, к сожалению. Но тепер, увидев всю цю красоту, будемо приходити чаще. Прибирання торкнулося усього міста. Парки, прибережні зони, центральні алеї прибрали усе. Інвентар позичили комунальники. Вони ж і зобов'язалися вивезти усе зібране сміття. Що, крім труда, може об'єднати людей? Труда свободного, миролюбивого, коли всі виходять і з ентузіазмом наводять порядок в своєму місті. Суботник приурочили до Дня Незалежності України. Та буде ще як мінімум два прибирання, а то і більше. Наступного разу візьмуться чепурити Дніпропетровськ до Дня міста. Ольга Сидоренко, Олександр Довгай. Деталі. Не запізнюватимуться тепер до школи діти з села Підгірне Криничанського району. Губернатор Валентин Резніченко пообіцяв їм шкільний автобус. До цього дітей забирали транспортом з села, що за 25 кілометрів, тому учні раніше 10-ї години на заняття не потрапляли. З жовтня 15 школярів Підгірного, запевнив очільник Дніпропетровщини, добиратимуться до школи без запізнень та з комфортом. Складність в тому, що поки нет готовой подписанной постановы Кабинета министров, есть только проект, и мы ее ждем, ну вот со дня на день. Нам выделяют там фонд регионального развития, и из этого фонда регионального развития мы будем покупать эти автобусы. На Дніпропетровщині лише за останній місяць 10 дітей випали із вікон багатоповерхових будинків. Причини різні, але найчастіше це те, що батьки залишають малих без нагляду. Лікарі зазначають, підвищилась і кількість опіків, отруєнь та аварій за участю дітей. Малі перевертають на себе ємності з окропом та з'їдають залишені без нагляду ліки. Коли закінчилась школа, діти почали, да, особливо предоставити, більше предоставлені самі собі, і значительно збільшити кількість травм. За неділю кілька дітей поступило, які випали з 6-го етажа, з 3-го етажа, які до неділі знаходилися в відділенні реанімації, зараз знаходяться в відділенні травматології. Це діти з тяжелішими травмами, з переломами верхніх, нижніх кінцівок, переломами костей таза. Ожоги, отравлення, травми – це все синдром опасного обращения з дітьми. Це пренебрежительне обращення до дітей, которые должны быть под неустанным контролем родителей. За 6 месяцев 2015 года в нашу реанимацию поступило 60 детей с травмами и отравлением. У Краснопіллі провалилась дорога. Триметрова яма загрожує місцевим мешканцям. З кожним днем вона стає все більшою. Куди звертатись по допомогу, люди не знають. Відповідального за провалля шукала Поліна Вегера. Молода мама Валерія живе на вулиці Окружній 2 роки. Каже, проїхати із візочком краснопільськими дорогами просто нереально. А єдиний шлях, яким можна дістатися будинку автомобілем, розвалюється. У нас єдиний спуск, більш чи менш, по якому можна з'їхати, це оттуда, і дорога направляється в ту сторону. Тобто просто к нам не доїдуть, нас не зможуть спасти, в случае чого. Провалля на цій вулиці утворилося ще у травні. Тоді воно було невелике. Та останній тиждень, кажуть люди, яма росте на очах. Глибина цієї ями більше 2 метрів, і кожного дня вона продовжує розростатись. Люди припускають, виною усьому прорив водопроводу, адже поруч у каналізаційному люку повно води. Тут от рядом йде водопроводна труба велика, центральна. Якщо воно все рухне, ми залишимося без води. Не буде світла, не проїде аварійка, ми будемо без світла. Ні скора допомога, ні пожарка, нічого тут не проїде. Та виявилась справа в іншому. Водоканал на наш інформаційний запит відповів, трубопровід на цій вулиці не на їхньому балансі. За результатами обстеження встановлено, що водопровідна мережа знаходиться в задовільному стані, витоків не виявлено. Місце провалу співпадає з місцем розташування погребу, розташованого на території домоволодіння номер 32 по вулиці Окружній.
Хазяїн погребу, кажуть місцеві, вже давно тут не живе. У заручниках ситуації лишаються люди. Юристи кажуть, вирішувати цю проблему повинна місцева влада. За состояние дорог відповідальність несе їх балансодержатель. Органи місцевого самоуправління можуть створити комісію, яка включить представників органів госавтоінспекції, облавтодора і, відповідно, горводоканали. Голова міського управління комунального господарства телефоном запевнив, що про проблему знає. Хто должен это засыпать эту яму? Є красногвардійський іском, є райкомунхоз на гвардійський. Та після наших дзвінків до красногвардійського виконкому, міського управління комунального господарства, водоканалу та МНС нам пообіцяли, яму все ж таки засиплють. Самі сказали, до вечора все засипять. І засипали. Менше ніж за годину на окружну приїхав крас із 10 тоннами асфальтного зрізу. У яму висипали майже всю машину. Коли дощ йде, часто таке відбувається, ну, по визову очередному приїхав. Крас зріза одразу йшов тут. Тобто проїжджала б зараз будь-яка машина, могла туди нырнуть. Ні водоканал на себе не хотів брати, ні комунхоз, який відповідав, що ми перший раз від вас це слышимо. Ну і от в кінці кінців, слава Богу. Приїхав. Я щаслива. Разом із ямою засипали і погреб одного з мешканців вулиці, який вдома за час зйомки сюжету так і не з'явився. Поліна Вегера, Влад Комишин, Олександр Лаур. Деталі. Майже 240 мільйонів грантових коштів за 4 роки залучила обласна рада для жителів Дніпропетровщини. А це 380 різноманітних проєктів у школах, садочках та лікарнях з енергозберігаючих технологій, економії газу, тепла, електроенергії та води. Як змінився регіон за останні роки, бачили наші кореспонденти. Село Панасівка. Тут створили молочний кооператив. Доярки кажуть, працювати набагато легше. У корпусах майже усе механізоване. Поїлки, доїльні апарати, автоматизовані прибирання відходів. До того ж, тут мають можливість встановлювати свою ціну на молоко, а не ту, що диктує скупник. Ми привлекли в область більше 50 мільйонів гривень, створили за 4 роки 17 кооперативів. Із них половина молочна і половина – це зернові і овочні. Ми зробили, якщо пам'ятаєте, молочну ферму обучаючу, в тому числі в Покровському районі 3 великих проєкти, в Апостолівському 3 великих проєкти, в Новомосковському районі, Магдалиновському районі. А у селі Михайлівка Солом'янського району провели водогін, нову водонапірну башту та близько 6 кілометрів трубопроводу. Загальна вартість робіт склала майже 1 мільйон гривень. З них 300 тисяч – кошти Швейцарії, а інші виділені з місцевого та обласного бюджетів. Працювали над проєктом всім селом. Коли все село приходить, робить певні процеси, їх це об'єднує, їх радують. Ті процеси, які вони розуміють, що вони відбудуться. Плюс, появляється довіра. До влади довіра і довіра до держави. Тому що як влада, так держава, влада різних рівнів забезпечує їм гарантії. Людям було спершу складно працювати з інвестиціями, розповідає голова Павлоградської районної ради, бо не знали, як правильно складати проекти та залучати гроші. Тепер жителі Дніпропетровщини бачать, що це працює. Когда они увидели уже, когда проходили реализация проектов, вот здесь тогда уже пошел вот такой вот отдушина. То есть люди поверили в это и начали здесь уже принимать активное участие. Первое собрание людей, я вам скажу, было там, ну, 30-40 человек, да, но когда уже вот проекты начали осуществляться, то это были полные залы клуба. І 300, 500, 600 чоловік. Голова обласної ради доповнив, не дивлячись на те, хто прийде до влади після наступних виборів, механізм соціальних інвестицій запущений. І тепер громади знають, як залучати гроші на свої проекти. Олена Чуприна, Віталій Правдюк. Деталі. Замість машинок та ляльок – міни та гранати. Такі недитячі забавки привезли дніпропетровські МНСники малечі у дитячий садок. Щоправда, підходити до них суворо заборонили. Макети вибухонебезпечних пристроїв розмістили на відстані та розказали дітям, як поводитись у разі їх виявлення. Вихователі кажуть, такі уроки як ніколи зараз актуальні. Нагадаємо, нещодавно у руках 6-річного хлопчика з Павлограда розірвалася граната, яку той знайшов на вулиці. В нас зараз, на жаль, існує небезпека того, що ми можемо зіткнутися не тільки в побуті з вибухонебезпечними речовинами. Вдома батьки дивляться новини, діти спостерігають за цим,
можливо, не завжди мають час на те, щоб довести до відома дітей. Я сьогодні узнала, що якщо знайдеш щось похоже на міни опасні, ні в якому випадку не можна їх трогати, бити по ним. І треба дорослих предупредить і показати, де ви там знайшли щось таке там похоже на бомбу или на мінку какую-то. Цієї неділі малюватимуть портрет ідеального міського голови. Деталі підсумки у рубриці «Народна студія» обиратимуть народного мера. Запрошуємо всіх прийти до будівлі міськради 16 серпня о 18 годині. Намалюємо разом портрет мера біля мерії. І у нас це всі деталі. Я дякую, що з нами, і прощаюсь. Бережіть себе, бережіть своїх коханих і, головне, бережіть мир у своїй країні. Відразу 8 суботників пройшли у місті за ініціативи опозиційного блоку. В кожному районі Дніпропетровська активісти партії разом із місцевими жителями вийшли на генеральне прибирання. Замітали, білили, фарбували. Усе це, кажуть, аби підготувати місто до Дня Незалежності. У нас це постійно діюча акція. Ми починали її з благоустройства дитячих площадок, продовжували реконструкцію пам'ятників і так далі. На сьогодні город знаходиться в плачевному стані, що по вивозу мусора, що по благоустройству. Тому ми своїми руками, сім'ями вийшли і навели порядок. Анна Корнієнко каже, вийшла на суботник, бо хоче бачити навколо себе чисте місто. Мені не безразлична судьба району, і хочеться, щоб він був чистий. Хочемо як можна більше успіти і зробити, і побілити, підмести, полити. Навести порядок. Наводили порядок активісти у всьому місті. Розчистили сквер на Жовтневій площі, прибрали у Воронцовському парку та парку «Дружба». В індустріальному районі і на Тополі навели лад на дитячих майданчиках. А також взяли участь у благоустрої аптекарської балки. Вирішили допомогти акції суботника, показати, що молоді люди теж люблять чистоту за нее, ведь мы всегда, вот когда едем куда-то в Европу, даже видим, как везде аккуратно, чисто, хорошо. Так вот, мы хотим, чтобы у нас было очень чисто и хорошо. Очень жалко, что на сегодня городские власти недостойным образом относятся к состоянию данного парка. Поэтому пришлось инициировать много людей. Всього у суботниках по місту, за підрахунком організаторів, взяли участь близько 1000 чоловік. Це не лише активісти опозиційного блоку, а й прості городяни, які приєднались до великого прибирання. Хотілося б сказати велике спасибо всім, хто сьогодні прийшов, всім жителям, всім активістам за ту роботу, яку вони провели совместно з нами. Це говорить про те, що наші жителі неравнодушні до своєму місту і люблять наш рідний Дніпропетровськ.